Вітаємо глядачів телеканалу ITV. Сьогодні в нашій студії працює радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас. Ви не вперше на нашому каналі, але в новому році ви перший наш гість нашої студії. Сьогодні дуже така величезна увага до роботи Національної поліції. І насамперед говорять про те, що у нас на дорогах гине більше людей, ніж на війні. І от з 1 січня набули чинності нові правила дорожнього руху, вірніше, нові розміри штрафів, так? От розкажіть, будь ласка, про це. З якою метою все-таки введено, наскільки це сприятиме, що наші водії будуть дисциплінованіші? Дивіться, саме перше, саме основне, на дорогах в Україні гине дуже багато людей. І це спонукає якраз всіх нас, всю Україну, взагалі, говорити про те, що треба убезпечувати ще більше якраз те, що відбувається в Україні на дорогах. За підрахунками, на дорогах за день, за добу гине від 8 до 13 людей. Є такі, от, навіть в цьому році були такі випадки, коли були такі, такі дні, коли гинуло навіть майже 20 людей, там 19 людей гинуло. Тобто ситуація страшна, відповідно, ту ситуацію треба врегульовувати. Для того, щоб її врегулювати, дуже багато проводиться різних всяких досліджень, відповідно, виходить дуже багато якраз пропозицій. На сьогоднішній день, якраз за ініціативою Міністерства внутрішніх справ, через Кабінет міністрів внесений проєкт змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення у рамках збільшення покарання якраз за порушення правил дорожнього руху. З одного боку, а з іншого боку, внесені деякі зміни до правил дорожнього руху, вони є в постанові Кабінету міністрів, як, наприклад, зменшення швидкісного режиму у населеному пункті. Якщо раніше було 60, ми пам'ятаємо, то з 1 січня цього року вже 50 км на годину. Чим це зумовлено? Дуже багато проведено досліджень, в тому числі Всесвітньої організації охорони здоров'я, і от якраз при зниженні, при 50 км на годину, людина має шанс вижити. Оце дуже багато, це дуже важливо. Бо якраз різниця між 50 і 60 в межах населеного пункту, вона особливо по часу, там, до доїзду до якогось місця, вона особливо не впливає, але впливає дуже сильно якраз на реакцію людини, на реакцію водія, на реакцію взагалі пішохода, чи того, хто знаходиться поза межами автомобіля, якраз для того, щоб людина вижила. Оце дуже важливо, і відповідно це спонукало зменшити цю швидкість. Там різний гальмівний шлях, різна реакція взагалі організму, відповідно, по-різному до того можна підходити. І зараз, я думаю, що найближчими днями Верховна Рада прийме, президент підпише вже зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і відповідно зміняться система штрафів. Бо на сьогоднішній день, от, скільки її не змінюй, як її не коригуй, але тим не менше, люди порушують правила дорожнього руху. Є порушень дуже багато, і вони нерідко приводять навіть не тільки до втрати здоров'я, а навіть до смертельних випадків. Тому якраз над змінами, над коригуваннями правил дорожнього руху, взагалі дорожньої обстановки, дуже багато працюємо. Це такий величезний шматок роботи, який треба зробити для того, щоб все-таки убезпечити наших громадян. Пане Володимире, ну, певно, ви знаєте краще, ніж я. От коли українець потрапляє за кордон, він там дотримується всіх правил дорожнього руху. У нас піднімають штрафи, у нас нібито поліція слідкує за всім. Але ви знаєте краще мене, наскільки зневажливо ставляться порушники взагалі до роботи поліції. Є там скандали, да, на місці пригоди. От як все-таки зробити так, щоб робота поліції і взагалі сама постать поліцейського от набула більшої поваги? От чого нам не вистачає? Одних з пропозицій, які внесені Міністерством внутрішніх справ, є якраз повернення фото-відеофіксації і впровадження, для того, щоб можна було в автоматичному режимі контролювати виконання правил дорожнього руху, контролювати ці порушення. А далі надсилати вже так само в автоматичному режимі оці так звані листи щастя, які колись у нас були, з якими дуже сильно і дуже довго боролися, враховуючи тодішню корупційну складову взагалі і на дорогах, і взагалі будь-де. То на сьогоднішній день йде мова якраз про впровадження цієї системи фото-відеофіксації на дорогах, відповідно, про використання спеціальних технічних засобів для вимірювання оцих усіх моментів. Я думаю, що це дуже сильно допоможе, бо далі камера, вона в автоматичному режимі працююча, вона не відрізняє ні номер автомобіля, ні марку автомобіля, ні взагалі того, хто за кермом, вона просто фіксує порушення правил дорожнього руху, відповідно, далі йде покарання. От якраз відсутність цього покарання через ту систему, яка на сьогоднішній день, систему законодавчу, я маю на увазі, яка працює в Україні, вона досить сильно заважає, мабуть, нашим водіям внутрішньо відчувати те, що буде невідворотність покарання. Порушив правила дорожнього руху, буде покараний, як би там не було, бо те, що ви говорите, якраз те, що є в Європі, я буквально декілька днів назад звідти повернувся, всі їдуть, от, населений пункт 50, їдуть всі 50, так, стоїть 30, їдуть 30.
Ніхто особливо не маневрує, нічого не порушуючи з правого крайнього в лівий поворот і так далі. Чому? Є велика система штрафів, а інша є невідворотність покарань. Так оцю невідворотність покарань якраз і треба впроваджувати в Україні. Крім того, я хотів би сказати, що, мабуть, всі водії, всі ті, хто сідають за кермо, взагалі ті всі, хто виходять на дорогу, в тому числі пішоходи, вони мають для себе зрозуміти пріоритетність. Тобто, пріоритеті куди швидше доїхати, чи пріоритеті зберегти своє життя і здоров'я. Це дуже важливо. Ми не можемо поставити біля кожного водія по наглядачу, по поліцейському, чи будь-як його назвавши. Тобто тут, мабуть, треба починати з внутрішнього самоконтролю, виконуючи якраз те, що написано в нормах закону. Дуже багато є нарікань на те, що штрафи піднімають дуже високо. Тут я задаю просте питання. А не порушувати не пробували? Тоді буде все нормально, тоді штрафи не будуть бити по гаманцю. Тобто ситуація, вона на сьогоднішній день досить складна, вона досить важка. Крім того, є деякі такі запобіжники, поставлені законом, які заважають якраз контролювати дорожню обстановку. Ну, наприклад, на сьогоднішній день дуже складна ситуація з вимірюванням швидкості. Тобто, у вас немає приладів, якими виміряти. Прямо говорячи, да. Вимірювати швидкість на сьогоднішній день поки нічим. Давайте про те говорити чесно. Але найближчими днями, от якраз буде впроваджена, я дуже на те сподіваюся, фото-відеофіксація, у нас вже почнеться потихеньку регулювання ситуації на дорозі. Крім того, прописані закони так, от зараз так само в них запропонували зміни, що, наприклад, за п'яне водіння суд розглядає це правопорушення всього на протязі 3 місяців, а далі у всілякі способи, затягнувши справу більше 3 місяців, вже далі порушники несуть покарання. Хочу сказати по цифрах, по країні в середньому несе покарання десь приблизно на місяць близько 10% ті, хто сідають за кермо нетверезими. Це так само страшні цифри, над ними треба працювати. І одною з пропозицій є так само продовження розгляду цієї адміністративної справи вже аж до року, щоб ніяким способом далі від того не можна було відійти. Досить багато ще інших таких починань, нововведень і ініціатив запущено. Я думаю, найближчим часом те, що треба від законодавця, воно буде впроваджене і запрацює вже в нас в країні, змінивши ситуацію на дорогах. Ну, а якщо взяти загальну ситуацію по Україні, наскільки зараз криміногенність у нас висока чи знижується, зважаючи на те, скільки зброї у нас в країні обертається і що у нас війна триває на Донбасі? І от буквально свіжа інформація, на Сумщині СБУ і поліція вилучили на державному кордоні контрабандні гранати. Їх намагались ввести в Україну. От наскільки криміногенність дуже висока в нас, як з нею боротись? Давайте повернемося до того, мабуть, до основного. Наша країна перебуває в стані війни, хто б її як не називав. У нас майже чи не щодня у нас гинуть наші захисники і відповідно відбуваються бойові дії. Це вже є величезною проблемою, бо далі мігрує злочинність. Вона переміщується з зони, з тої території, де їм не комфортно, в ту територію, де їм комфортно. Крім того, дуже багато, якраз те, що ви говорите, нелегальної, незаконної зброї, яка переміщується так само із зони бойових зіткнень. Ситуація важка, але на ту ситуацію працюємо. І от на сьогоднішній день по тим цифрам, по яким звітують області взагалі, є дещо такий... Дещо змінення чи зміни деякі у сторону покращення криміногенної ситуації, я маю на увазі у зменшення кількості злочинів і збільшення кількості розслідуваних злочинів. Це цифри, можна говорити про будь-що, але давайте говорити про ті цифри, які є реально на сьогоднішній день. От цифри показують, що злочинність в країні все-таки зменшується і з нею більш ефективно почали боротися. Я думаю, що далі ми ще будемо продовжувати в тому ж напрямку. Я думаю, що зміни, вони будуть відбуватися, ті, які відбуваються зараз у правоохоронній системі, будуть відбуватися і далі, і, відповідно, це принесе, дуже скоро вже принесе ще більше свої результати. Ну, а дивіться, як ви ставитесь до такого твердження, от громадські активісти, скажімо, да, або деякі політики говорять про те, що реформа правоохоронної системи викинула з цієї системи досвідчених людей. І тепер, да, ми реформували патрульну поліцію, і зараз ну, вони набирають авторитету, да, набиваються досвіду. Але якщо говорити про розслідування, про слідчі дії, про ну, фаховість, наскільки ми можемо говорити, що дійсно залишились у вашій системі люди, які вміють це робити?
Давайте ми все-таки знову звернемося до цифр. Одна частина суспільства говорить в один час про те, що дуже багато викинули із системи досвідчених правоохоронців, а друга частина говорить про те, що атестація звільнила дуже малу частину взагалі тих правоохоронців, які були, які скомпрометували раніше себе з роботи. Тобто тут є такі дві думки в суспільства. Є, мабуть, золота середина. Будь-які зміни, які відбуваються, вони несуть в собі, в тому числі, кадрові зміни. Те, що говорить наука, якщо за рік є 20% кадрової плинності, кадрової текучості, то це нормальні явища. У нас менше, ніж 20%, на сьогоднішній день набагато менше, ніж 20%. І говорити про якісь дуже страшні зміни, чи про те, що дуже багато вийшло із системи, мабуть, не зовсім по-чесному. Є люди, які пішли там в декілька хвиль. Перша хвиля – це тоді, коли було от після Революції Гідності, коли якась частина тих правоохоронців, хто відчував за собою порушення закону, причому значне порушення закону, вони покинули не тільки свої кабінети, а взагалі країну і побігли. Таких є якась частина, вони забрали з собою сім'ї, вони забрали з собою найближче оточення, вони пішли. Оця частина вже не працює в правоохоронній системі, мало того, давайте говорити, що їх немає в країні. Друга частина – це тоді, коли почали говорити про атестацію. До атестації давайте дійдемо ще про люстрацію. От тоді друга частина, розуміючи про те, що люстрацію вони не пройдуть, відповідно закон про очищення влади, відповідно вони звільнилися так само і пішли працювати там в якомусь іншому секторі, наприклад, в реальному секторі економіки. Третя частина пішла перед проведенням атестації, тоді, коли зрозуміла, що атестацію вони не пройдуть або почалися побоювання. І вже остання частина, там невеличка частина, пішла вже після проведення атестації. Тобто були аж такі хвилі, вони великі. І дійсно, якась частина людей пішла працювати вже із тодішньої міліції, зараз з поліції, тобто з правоохоронної системи. Давайте говорити про те, що система в будь-якому разі має оновлюватися і мають приходити нові свіжі кадри. Так їх, безперечно, треба вчити, але вони мають приходити. У нас щорічно випускається дуже багато випускників спеціалізованих вищих навчальних закладів. Тобто ми говоримо про те, що якраз і реформується в тому числі поліцейська освіта, додаються і ще якісь новшества, і відповідно звідти випускаються вже готові, підготовлені випускники. Наскільки вони підготовлені? Для виконання якоїсь частини завдань вони підготовлені, для якоїсь частини завдань їх треба ще вчити далі і те безпосередньо робиться майже кожного дня, відповідно, по якимось програмам хтось десь навчається. Частина, та, яка є кістяком, вона працює, вона розслідує злочини. Це дуже багато тих, кого ми не можемо от бачити. Це не патрульна поліція, чи це не ті, кого ми бачимо щодня, чи не дільничні інспектори, наприклад. Тобто слідчий апарат, розшук і так далі, кримінальна розвідка. Ці всі працюють, вони напрацьовують, вони дають і показують результати. Ми можемо говорити якраз по результатах тих змін, які відбуваються, якраз по тим цифрам відносно зменшення криміногенної обстановки в країні. Тобто говорити про те, що їх немає, мабуть, не можна. Безперечно, велика частина некомплекту у Національній поліції, там близько більше 15% ще треба людей добирати, треба їх приймати на роботу, відповідно, для того, щоб вони виконували функції. Поліцейські комісії працюють уже другий рік, але наповнення йде, воно займає деякий період часу. Так написано в законі, відповідно, після того, коли подали документи, в середньому прийняття на роботу займає десь близько півроку. Тобто про це теж треба говорити. Тривалий час. У нас оновився, дуже сильно оновився якраз цей склад, який є на дорозі. Тобто патрульна поліція, вона працює на сьогоднішній день в 32 містах. Уже з цього року запущені, вони перестали називатися міське управління патрульної поліції, воно стало називатися обласне управління патрульної поліції. Відповідно, вона ще докомплектовується. Ті люди, які працюють у цій патрульній поліції, вони постійно проводять навчання, відповідно, ми їх можемо бачити щодня на дорозі, з ними стикатися, і по ним вже якісь ідуть сприйняття відносно тих змін, які відбувалися. Це досить невелика частина взагалі всього, що відбувається, бо патрульна поліція – це лише 10% від всього кадрового складу Національної поліції. Але тим не менше, це те, що ми можемо бачити кожного дня. Безперечно, зміни відбуваються у всіх повністю системах, які є у системі Національної поліції. Крім того, я вам хочу сказати, мабуть, не тільки поліція, а всього Міністерства внутрішніх справ, бо так само реформуються прикордонники, Державна служба надзвичайних ситуацій, так само реформується Державна міграційна служба, ми можемо про це так само говорити, бо ми то бачимо. Раніше стара паспортна система, вже її немає, вже зараз є нова міграційна служба, видають біометричні паспорти, видають ID-картки. Видають так само ID-картки, за якими вже можна їздити за кордон, в тому числі в деякі країни. Тобто робота відбувається.
так само реформується прикордонна служба. От зараз уже із кінця минулого року поставили прибори, прилади для щитування якраз відбитків пальців, там де зробили контроль, посилили контроль для більше 70 країн для заїзду на територію України. Тобто зміни відбуваються, вони відбуваються скрізь. Щось десь більше відчувається, щось десь більше видно, а щось відбувається там десь за лаштунками, того, чого не видно. Але дасть результат але якраз потім. Так, але якраз по результатам я би говорив, якраз по тим результатам, про які говорять цифри. Цифри показують, що якщо, наприклад, це криміногенна ситуація, вона зменшується. Цифри говорять про те, що, наприклад, ситуація на дорогах, вона покращується. Тобто зміни відбуваються і, може, не так швидко, як комусь би хотілося, але, тим не менше, в країні, яка воює, в країні, в якій була вбита повністю в ноль економіка, от зараз потихеньку є прогрес, і цей прогрес хотілося б, щоб він був і надалі. Ну, от ви представник міністерства, ви знаєте ситуацію по всіх регіонах України. Як ви оцінюєте роботу поліції Сумщини? В Сумщині поліція працює стабільно. Тобто, мабуть, без таких особливих ексцесів, які відбуваються там в якихось інших областях. Працює стабільно, і ті показники, які показує сумська поліція, поліція Сумщини, вони достатньо високі, достатньо ефективні. Зараз по різним критеріям будуть оцінюватися взагалі робота поліцейських. Трошки змінили критерії оцінки керівництва Національної поліції. Сергій Князів заявив про те, що тепер для керівництва у нас поліції основною оцінкою буде кількість розслідуваних злочинів, переданих в суд. Доведених до суду, так? Так. А ще, крім того, я вам хочу нагадати, що стаття 11 Закону України про Національну поліцію говорить про те, що основним показником роботи Нацполіції є рівень довіри її населення. І от ми так само створили зараз робочі групи разом з соціологами. Зараз будемо проводити в цьому році вже соціологічні дослідження. Готували, до речі, постанову Кабінету міністрів про визначення рівня довіри населення, як то відбуватися має практично. І, відповідно, будемо далі вже визначати по довірі населення, наскільки ефективно працює поліція. Тут я хотів би звернути увагу, в тому числі журналістів, щоб вони долучалися до всіх цих процесів, і щоб журналісти Сумщини оцінювали роботу сумських правоохоронців. Пане Володимире, от ви краще мене знаєте, скільки зараз резонансних справ різних відбувається в країні. От нещодавне вбивство Ноздровської. 2 роки тому підірвали машину Павла Шеремета, журналіста. Є справи, які тягнуться, ну, от справа Гангадзе, ви знаєте, скільки її років. І сьогодні люди, ну, якби чекають результату від поліції, да, розслідувати ці справи. Зі свого боку, коли от стаються такі резонансні вбивства, президент говорить, ми зробимо все, щоб Нацполіція розслідувала, довела, там, виявила порушників, винних і так далі. Оця політизація, яку покладають на вашу структуру, вона заважає роботі? Що я вам хочу сказати по цим гучним резонансним таким справам, які відбулися в нашій країні, от їх була ціла хвиля, там, до речі, ще можна, мабуть, додати і ті вибухи, які були біля каналу «Еспресо», можна додати там ще декілька моментів. Збройні сили України, двоє чи троє людей були підірвані також. Я можу сказати, що там не всі справи вперше розслідує поліція, бо там, в залежності від того, за якою статтею вони кваліфікуються, частина справ, якщо вони, наприклад, кваліфікуються як терористичний акт, їх розслідує Служба безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури. Тобто всі розслідування вони не є тільки прерогативою Національної поліції. По тим справам, які є по Національній поліції, от, наприклад, нещодавна справа по Ноздровській, так? Буквально декілька днів назад, от буквально вчора, я чув цю новину про те, що тимчасово виконуючий обов'язки міністра Сергій Яровий разом із першим заступником голови Нацполіції В'ячеславом Оброськиним, вони вже заявили про те, що є підозрюваний по цій справі, він уже затриманий. Далі дуже багато буде залежати від суду, але що я вам хочу сказати по самому ходу розслідування. Дуже багато було задіяно правоохоронців, і дуже багато правоохоронців, незважаючи на свята, працювали в цілодобовому режимі для того, щоб все-таки знайти по цій справі вже винних. Питання в тому далі, як буде відбуватися процес в суді, як він буде далі розслідуватися. Безумовно, є деякий тиск з боку взагалі суспільства відносно розслідування отаких якраз резонансних злочинів. Я хотів би звернути увагу про те, що для поліції кожен злочин, кожен важкий злочин, він є резонансним. В Україні трапляється дуже багато вбивств, в тому числі вони розслідуються, і по ним є досить такі
високі результати по проведенню їх розслідування. Досить багато резонансних злочинів, вони розслідуються спільними групами, тобто там, де входить декілька правоохоронних органів для того, щоб це розслідувати. Не про все, мабуть, говорять, не все, мабуть, виносять на загал, не все, мабуть, виносять в ефір про розслідування цих справ. Особливо, до речі, хочу звернути увагу на останній прийнятий закон відносно того, що для того, щоб видати якусь інформацію відносно того чи іншого розслідування, треба узгоджувати слідчими, бо там є таємниця слідчих. І це, до речі, зараз є таким деяким ускладненням між роботою, наприклад, прес-служби поліції і журналістами, бо журналісти просять, дайте хоч якусь інформацію, а прес-служба не може видати ту інформацію. Або мають свої джерела і якусь інформацію видають раніше, да? Я вам хочу сказати, ми за минулий рік провели разом, до речі, з журналістами декілька таких величезних заходів по якраз по захисту прав журналістів, які і великою частиною було якраз отам, де допомога, участь журналістів у розслідуванні справ. Я хотів би звернути увагу на оцей невеличкий такий баланс, який має бути якраз в допомозі, між допомогою і заважанням. Безумовно, дуже багато журналісти допомагають, дуже багато журналістські розслідування допомагають, до речі, при навіть там якихось великих якихось проведення там заходів масових. Дуже багато журналісти допомагають, бо дуже багато є відео, дуже багато є фіксацій всього того, що відбувається. Але, наприклад, тут приведу приклад. В Києві на Бессарабці підірвали автомобіль. Перші прийшли, прибули туди, так трапилося, що прибули туди якраз ті, хто був поряд, представники громадськості. І враховуючи, що це було в центрі, прибули туди і журналісти. І от я вам хочу сказати, територію дуже близько кругом цього автомобіля підірваного затоптали, просто витоптали взагалі всі будь-які речові докази, і цим, скажімо так, дуже сильно ускладнили роботу правоохоронців, взагалі тих, які там розслідували. Я зараз не видумував про поліцейських. Тобто, ну тут треба витримувати оцей баланс між допомогою і трошки заважанням. Всю ту інформацію, яка може вже бути озвучена, яка не є таємницею слідчих слідства, вона видається потрошку. А я би хотів, щоб тут видавалося, мабуть, ще більше тоді вже, коли є результати. Бо проміжні якісь результати, вони можуть навіть в якійсь мірі заважати проведенню розслідувань. Давайте зважати на те, що так само телевізор дивляться в нас і злочинці, так само можуть відслідковувати, наскільки далеко зайшло слідство для того, щоб вже далі щось коригувати. Тобто от на це я звернув би особливу увагу. Дякую, пане Володимире. Я хочу побажати, власне, від усіх жителів Сумщини, побажати поліції плід до роботи, дальшого реформування, і щоб дійсно всі справи знаходили своє логічне завершення саме в суді, саме на відворотністю покарання. На цьому все. Я нагадую, що сьогодні ми говорили з радником міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, паном Володимиром Мартиненком. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.